5 ударів по обличчю через синьо-жовтий значок на наплічнику. Українці, які вимушено переселилися до європейських країн, дедалі частіше діляться у соцмережах історіями про напади з боку проросійськи налаштованих людей. Постраждалі переконані, що стали об'єктом для кривдників саме через українську ідентичність. Кілька таких інцидентів зафіксували в Німеччині. Нині тамтешня поліція з'ясовує, чи справді напади скоювали через національну нетерпімість. Історії тих, хто постраждав від прихильників рашистів, збирала Ганна Рибалка. За даними Організації Об'єднаних Націй, Німеччина – одна з тих країн Європи, де нині проживає чи не найбільша кількість вимушених переселенців з України. Туди вони переїхали, тікаючи від війни. Та чи вдасться втекти від російської пропаганди в Європі? Тетяна з трьома дітьми та чоловіком переїхала до Німеччини на початку травня торік. Тут ходить до школи її син. Нещодавно хлопчикові довелося пережити психологічне і фізичне насильство з боку старшокласників німців. В автобусі до шестикласника Миколи причепилися кілька хлопців. Ну, вони пройшли мимо моєго сина і сказали «Слава Росії!». Знаю, що мій син з України. Вони, коли вийшли з автобуса, вони догнали мого сина, він направлявся у напрямку у школу. Догнали його, один держав, другий біл. І це хлопці з 9 класу. Миколка отримав травму ока і перелякався. Ось такий вигляд хлопчик мав у день побиття. Родина звернулася до лікарів, офтальмолог зафіксував пошкодження сітківки. Тетяні в особисті повідомлення почали писати українці, які почули про побиття її сина і розповідали про подібні випадки із їхніми дітьми. Жінка переконана, Миколку відлупцювали саме через його національність. Ми спілкуємося з мамами і з різних городів, і з різних сіл, і у всіх одні ті самі випадки, що іменно цькують наших дітей. Іменно наших. Іменно з України. Артем розповідає, як їхав ескалатором у метро Берліну з синьо-жовтим значком на наплічнику. Позаду нього йшов чоловік, який за мить обігнав його і почав називати нацистом. Він говорив зі мною німецькою мовою, і він вже кричав на мене, що я нацист. Він повторював одне те саме слово «нацист, нацист». А потім він мені показав середній палець в обличчя. І ну він щось, я був шокований від цього, звісно, і після цього він ще сказав про СССР. Вже на платформі агресивний незнайомець кілька разів ударив Артема. Ударив мене приблизно перший раз 3 або 4 рази, ну, сюди в сторону і сюди в ухо кулаком. Кількома днями раніше в підземці Берліну стався ще один напад. Двоє українок їхали в метро, аж один із російськомовних чоловіків із компанії поруч схопив молодшу жінку за волосся і вдарив по голові. Нападників досі розшукує німецька поліція. Я точно можу сказати, що у цьому є певна система, тому що люди, які це роблять, надзвичайно лежать до, на мою думку, двох головних категорій мешканців Німеччини. Перш за все, це росіяни, не обов'язково росіяни, які переїхали в першому поколінні. Це можуть бути діти російських іммігрантів чи так званих фольксдойчів, тобто етнічних німців, які після розвалу або незадовго до розвалу Радянського Союзу переїхали в Німеччину. Це програмою підтримки етнічних німців. Аналітик і ексмедійник Олександр Голубов, який тривалий час мешкає в Німеччині, каже, що вихідці з колишнього СРСР або їхні діти погано інтегровані в німецьке суспільство і є залежними від російського медіапростору, а відтак і пропаганди країни-агресорки. Вони більше схожі на російських іммігрантів у Брайтон-Біч. Тобто це маленька Росія. Єдине, що вона не локалізована географічно, вона в головах у цих людей. Інші категорії людей, які можуть негативно ставитися до українських переселенців у Німеччині, каже Голубов, прихильники конспірологічних антизахідних теорій та представники так званої ліворадикальної молоді. У листопаді з Німеччини депортували росіянку Юлію Прохорову. Любителька Путіна записувала провокативні відео та ображала українських біженців. Дівчинка, пішла в Росію? Ще Херсон. Так,
да, Україна. П'ятий канал звернувся до посольства України в Німеччині. Там повідомили, інциденти з насильством проти українців тримають на контролі, але масовими їх не вважають. Раніше голова німецької амбасади заявляв, більшість громадян Німеччини підтримують Україну в її боротьбі проти агресора. І за рік повномасштабної війни цей показник зріс. Ми бачимо опитування громадської думки. Понад 70% підтримують Україну, і лише прихильники праворадикальних та ліворадикальних партій все ще керуються російськими наративами. Таких показників не було 2 чи 3 роки тому. Відбуваються зміни не тільки в політиці, але й в суспільній думці. Якщо пройтися вулицями Берліна, багато людей висловлюють українцям підтримку. На жаль, бувають випадки нападів на українських активістів. Ми кожен такий випадок тримаємо на контролі і робимо все належне, щоб поліція це розслідувала. Але такі випадки є поодинокими. Артем, який зазнав нападу у січні, наполягає, це сталося саме через українську символіку. Хлопець чекає на результати розслідування від поліції. Щодо історії з шестикласником Миколкою, його мама Тетяна каже, до поліції не зверталася. Сподівалася залагодити ситуацію з адміністрацією школи. Тамтешні педагоги відмовилися визнавати, що хлопчика побили через негативне ставлення до українців. Проте один із кривдників у школі вже не вчиться. Ганна Рибалка, Ганка Кудрявцева, «П'ятий канал». Всі матеріали наших кореспондентів, наші розмовні студії, авторські проєкти ви завжди можете переглянути на ютубі «П'ятого каналу». Тож заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і неодмінно підпишіться.